Нині м'ясо птиці майже зрівнялося у ціні з яловичиною та свининою, кажуть на ринку. І це лише за останній місяць. На наші зарплати на сьогоднішній день ми можемо тільки купляти дітям і онукам. А собі вже будемо якось обходитися потрошки, тому що тяжко і проблемно. Я брав, знаєте, по 31, раніше було по 18, по 30, по 35 було, ну а зараз вже 51 рубль. Тоже, звісно, почти що м'ясо, це саме сало і курятина почти підходить друг до друга. Кожного разу приходиш і зовсім інші ціни. Неможливо нічого купити, на щось конкретно зосередитись, тому що постійно грошей не вистачає. Жалко, просто жалко. Продавці розповідають, цінники на м'ясі бройлерів змінюють ледь не щотижня. При цьому причин швидкого здорожчання курятини не розуміють. Буває через кожні 2 тижні ціна зростає. Я не бачу об'єктивних причин для збільшення цін. Через місяць, через 2 недільки зростають на гривню, на 2. Отак. Кожен день через день ціни міняються. Я не знаю, яка причина. І все-таки причини є. Принаймні, про це говорять в обласному департаменті агропромислового розвитку. По-перше, кажуть, цього року місцеві виробники бройлерів скоротили м'ясне поголів'я птиці. По Білогірському району зменшилося на 26 тисяч голів, по Волочицькому на 110 тисяч голів, по Дунаєвецькому 38 тисяч голів і всього біля 180 тисяч голів. Це зменшено поголів'я м'ясної птиці. Це воно відобразилося на виробництві і на ціні. А ще розповідають, зросла вартість на молодняк, який виробники курятини закуповують за кордоном. Здорожчали необхідні у цьому виробництві білкові добавки, плюс підвищення заробітної плати і витрат на енергоносії. Водночас проблему вивчають антимонопольники. Кажуть, спостерігають зростання цін на куряче м'ясо в області останні 2 місяці. Але про відсутність конкуренції на місцевому ринку не говорять. Натомість зафіксували певний дефіцит м'ясної продукції, який і міг значною мірою спричинити ціновий стрибок. Велика частина курятини сьогодні йде на експорт, а в зв'язку з тим, що маємо сьогодні дефіцит невеликий і зростання вартості м'яса інших видів, тобто м'яса яловичини, свинини, велика частина покупців перейшла на придбання більш дешевого м'яса курятини. Через те утворився дефіцит, який і призвів подальшого зростання ціни. Антимонопольники кажуть, виробники підвищили ціни на курятину приблизно на третину. Наскільки таке зростання є економічно обґрунтованим, ще перевірятимуть. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.